Доброго дня, на годиннику 13:30. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. До 25 лютого триває прийом анкет для участі у проєкті «Вивчай та розрізняй. Інфомедійна грамотність». Про це Суспільному розповіла регіональна координаторка проєкту Тамара Козицька. За її словами, його основна мета – навчити вчителів та учнів шкіл критично сприймати інформацію, покращити навички з інфомедійної грамотності. До участі запрошуються школи з Хмельницької області, з інших областей, саме з маленьких містечок, сіл, ОТГ. Головне – це колектив однодумців, запрошуються учителі мистецтва 9 класів, історії 8-10 класів, української мови і літератури 8-9 класи. І вони прийдуть навчання, потім отримують матеріали, які будуть викладатися під час уроків. Це йде інтеграція в навчальний процес. Усі, хто подасть анкети, пройдуть конкурсний відбір, де визначать учасників проєкту і навчатимуть їх, додає Тамара Козицька. До вересня місяця пройде навчання, вони будуть брати участь в різних тренінгах з інфомедійної грамотності, з навичок онлайн-інструментів і там інших, отримають відповідну сертифікати, і вони ознайомляться з матеріалами і вже з вересня місяця зможуть викладати в своїх школах. І це навички як для себе особисто, так і потім для роботи з учнями, тому що мета проєкту саме навчити навичок критичного мислення у учнів. У вересні 2019 року до проєкту долучилися 17 шкіл Хмельницького, додає Тамара Козицька. Тепер таку нагоду мають школи з невеликих міст та сіл області. Листи з посиланням на електронну анкету розсилають по усіх школах області. Сьогодні до 14-ї години призупинено водопостачання житлових будинків на вулицях Старокостянтинівське шосе 1/1, 1/1К, 5 та 7 в обласному центрі. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, водопостачання буде відсутнє у зв'язку з проведенням планових робіт по заміні запірної арматури на перехресті вулиць Старокостянтинівське шосе та проспект Миру. До 15-ї години не буде електрики на деяких вулицях обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАД «Хмельницько-Беленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде у будинках на вулицях Свободи 19, Водопровідна 16 та 28/2, Подільська 98, 98А, 98/3, 100, 118, 120, 124, 128, 129, 131, 133, 135, 137, 139, 141, 143, 145, 147, 108/1, 129/1, 129А, 131/1, 133/1, 135/1 та /2, 137/1 та 141/1. Краєзнавчий клуб «Хранителі історії Зінькова» створили у тамтешньому навчальному виховному комплексі дві вчительки – сестри Галина Бернацька та Валентина Когут, та залучили до пошуково-краєзнавчої роботи старшокласників. Керівник клубу Галина Бернацька розповіла, ідею займатися у клубі в позаурочний час учні сприйняли жваво. У нас настільки земля благодатна для збору різного роду інформації історичної, культурної, що ми просто самі захотіли цим займатися, загорілися. І от знайшли однодумців серед дітей. На сторіночку ми свою ведемо, хранителі історії Зінькова, де теж доєднуються у нас не всі небайдужі, тим, кому цікава історія Зінькова, хто небайдуже його майбутнім, кому цікаві його люди. І от тому, що ми маємо зберегти. Дві одинадцятикласниці, Юлія Яворська та Івана Цісар, одними з перших вступили до краєзнавчого клубу. Юлія каже, досліджувати історію свого краю та села їй цікаво. І вдвох з Іваною вони брали участь у всеукраїнському конкурсі юних екскурсоводів, де посіли друге місце із 30 відібраних в усіх регіонах України учасників. Ми розповідали про історію нашого Зінькова, про культуру. Перше місце посіяли учасники з Києва.
Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!